Ви можете почати розвивати медійний футбол в Україні з 2020 року, щоб спробувати відвести молоду українську аудиторію від ворожого футбольного контенту. Після початку повномасштабного вторгнення ви знову зі своїми однодумцями повертаєтеся на поле, але вже для того, щоб медійний футбол міг принести користь нашим військовим. Ви можете збирати повні стадіони у різних містах України, збираючи при цьому і серйозні суми для закриття нагальних потреб наших захисників. Ви можете з компанією таких самих божевільних, як ви, людей, скинутися власними коштами і нарешті запустити українську футбольну медійну лігу та успішно провести її перший ігровий день. Але наприкінці жовтня 2023 року ви приїдете на товариський поєдинок до Львову і почуєте те, що саме в цей день і в цьому місті зароджуються медіафутбол і медіаліга, а всього іншого до цього начебто не існувало. Сьогодні насправді дуже особливий день, тому що сьогодні фактично в Україні зароджується медіаліга на такому рівні. Сьогодні творимо історію, адже сьогодні в Україні зароджується медіафутбол. Вітаю вас, ви знову пережили пафосний початок, а це значить, що настав час перейти до розповіді про нашу поїздку до Львову на поєдинок проти рух Media Team. Як завжди, дуже неоперативно, але так вже сталося, що існують і справи трохи важливіші за футбол. Ну і для початку пропонуємо вам підтримати це відео вподобайкою, а канал підпискою. Тим самим ви потужно підтримаєте розвиток українського футбольного Ютубу. Ну а всіх, хто вперше дивиться наш серіал, запрошуємо до перегляду найпершої серії, щоб зрозуміти, що це взагалі за двіж. Посилання чекає на вас в описі до цього відео. На матч ми прямували прямо у день гри, а це значить, що на нас чекала майже традиційна для далеких виїздів схема. Поваритися весь день в дорозі, зіграти, отримати черговий золотий м'яч за блискучий третій тайм і знову проваритися весь день в дорозі додому. Але благодійні місії завжди стирають твої потенційні скарги на втому та незручності і надають тобі нового дихання. У цій грі була заявлена мета – наркозно-дихальна станція для Охмедиту за 2,3 мільйони гривень. В день виїзду ми ризикували потрапити у часову пастку, адже відбувалося переведення годинників. Але навіть найолдскульніші наші гравці впоралися із сучасними технологіями та опинилися на точці збору вчасно. Якщо для рух Media Team ця гра стала дебютною, то ми навпаки продовжуємо існувати у перенасиченому графіку благодійних концертних заходів, благодійних футбольних матчів та аматорських футбольних турнірів. Тож традиційно наш лазарет переповнений, як черга у секонд-хенді в день завозу нового товару. Через хворобу вилетіли наш кеп Павло Демченко та таранний форвард Іван Нечепа. Травма коліна продовжує переслідувати Дмитра Сидорова. Ще не відновився від перелому Євген Семенок. Ну і Катя Нікітіна поїхала у благодійний тур із жіночим кварталом. Тож при максимальному бажанні присутньою бути не змогла. Були в нас не тільки втрати, а й придбання. Після перелому, отриманого на тренуванні, вперше за рік за збірну коміків мав зіграти Андрій Бідняков. Також до нас приєднався ще один досвідчений гуморист-футболіст Тарас Стадницький, з яким ми разом колись грали проти ветеранів Динамо. Ну і ми вирішили розірвати трансферний ринок і в таємниці від Фабріці Цього Романо провернули оренду тривалістю на тиждень блогера з лігосмішним минулим Антона Скуратова з київського медійного клубу «Ігніс». Інсайдери повідомляють, що трансфер обійшовся в 1,75 хот-дога з підкопченою сосискою. Можемо собі дозволити. Ну, багатьох я знаю. Це мої давні товариші, дуже класна атмосфера. Класно, що маю змогу і пишаюсь цим, що маю змогу долучитися до таких класних людей і з ними пограти в футбол. Склад руху для нас навпаки був максимальною загадкою, яку у шоу «Вікторина» я відправив би у категорію складних питань. Ми розуміли, хто складає медійний костяк команди. Побачили там знайоме обличчя, яке добре запам'ятали по максимально зухвалій поведінці на іншому благодійному заході від руху, який відбувся у січні. Ну і знали, що в повному порядку є Олександр Волошин, який з командою не тренується, але на гру їде. Його скіл ми встигли зацінити на матчі зірок української футбольної медіаліги у Києві. Також ми бачили, що суперники провели народний відбір. А це вже було прямим натяком на те, що ті люди, яких називають медійним кістяком цього колективу, поповняться ще й персонажами з народу, та й не тільки, які точно матимуть за плечима серйозний футбольний досвід на різних рівнях. Приїхавши на місце дислокації у Львові, затишний готель City Inn, нас вже зустрічала група контент-мейкерів з рух Media Team з дуже тонкими підколами по типу «О, у вас теж оператор є? О, у вас теж камера є?» Ну і іншими жартами за 300. Ми оцінили, дякуємо. І вже після приїзду на нас чекав сюрприз. Виявилося, що матч має відбуватися не за традиційними правилами, а з певними нововведеннями, які впливатимуть на хід поєдинку. Дещо подібне вже можна було побачити на матчі зірок української футбольної медіаліги, якому була присвячена попередня серія, і там різні опції вступали у силу після донатів. Тут же різні ускладнення мали активовуватися під час тайм-аутів та після того, як команда набере 3 зелені картки. Зелені картки – це якісь технічні та цікаві дії на розсуд суддів. Але прикольно це картки і то, що зробили, тому що це якийсь бонус для нас, і ми можемо його використати. Я ще не все прочитав, але від пацанів чув, що там є якісь там дискваліфікації за російську мову, то це, ну, прикол.
Дуже цікаво, як ми з цим впораємось. Насправді, я, напевно, проти цих правил по причині медіафутболу – це, звичайно, шоу, але, можливо, їх робити якимись меншими, щоб все одно важлива була складова гри, коли реально на полі показувати футболом, а не долею, яка там, і випаде якесь правило, що там помінявся вратар, і тепер він грає в полі, і за цього ми пропустили гол. Найбільше налякала деяких наших гравців помаранчева картка. Це вилучення на 5 хвилин за використання російських слів. Особливо напряглися наші представники Луганщини та Кривого Рогу. Але забігаючи наперед, скажу, що жодної помаранчевої картки за гру ніхто не отримав. І це вже велика перемога для всіх. Адже у футбольних колах столичних російська мова дуже частий гість, якого поки не надто активно гравці виганяють зі свого життя. Ладно, вимикаємо пані Фаріон та переходимо до прогнозів на гру. 3-3 і по пенальті ми програємо. 3-3. Коротше, буде 3 голи від них, 3 від нас і 3 карточки будь-які. Ну, хай буде 48-3. В користь коміків, а вже ж. 2-1, перемога коміків. Я думаю, ми будемо стояти стіною, знайдемо те, що ми вміємо, свої моменти і, звичайно, реалізуємо їх. Може бути таке, що буде якесь там 2-1 чи 1-1. Але б такого не хотілося. Хотілося б виграти 4-0. 4-1 перемога коміків. Скажу ти, що хочеш. 6-4 на користь коміків. Хотів би, щоб 3-0 коміки виграли в суху. Але так і залишу. 3-0 в пользу коміків. 3-1. 3-1 на користь нас. Ми пропустимо один гол заради шоу, а 3 заб'ємо. Красиво. 1-9. Якщо ми грали б блогери там, і медійники їхні проти наших медійних людей, то я думаю, що там би ми точно їм нав'язали боротьбу. Але що чекати від людей, яких вони запросили, я поки не знаю, тому сподіваюся, що все буде окей. Відпочивши у готелі годинки півтори і більшу частину з цього часу витративши на обговорення нових правил, ми відправилися на матч. Гра мала відбутися на Академії руху, де ми могли відчути себе героями скат-сцен футбольних симуляторів. Приїзд автобусами до стадіону, діти, які зустрічають автобуси, прохідка у підтрибунні приміщення і навіть турботливо роздрукована на аркуші А4 назва команди на роздягальні. Все це в нас було. Ми забули зробити, знаєте, щоб пафосно повісити форму і типу, зайти тут, ми висимо. Ну, нічого страшного. Ми висимо, да? Медіакоміки. Ми не просто. Медіакоміки. Хлопці, лавочки по центру. Що тут відкривати? Бо я не буду розкривати, так все. Ту-ту-ду-ту. Ту-ту-ду-ту. А що ви кажете, в буса грати? Матя, так, мені потрібні шорти. Слухаю. Ік, ель і чи ксель? І гетри. Ель, шорти, ель і гетри. Шорти L і гетри. XL, шорти гетри. XL, самі гетри. А що ви думаєте, жалко, так? Так, ну, нічого не одягати. А ну, вони нас бачать? А ні, вони не бачать. А якщо показувати факи, буде дивно для людей. А ти провірив, Саня, чужа, можеш провірити? До речі, наша роздягальня на Академії була влаштована так, щоб відкрити прямо максимальне закулісся медійного футболу. Усі, хто знаходилися на вулиці, могли спостерігати за нашим процесом перевдягання. Тож перший крок до створення командного онліфансу вже зроблено. Мій пісюн буде бачити весь стадіон, подивіться. Наші пісюни будуть бачити весь стадіон. Вони точно нас бачать, чи я просто так стараюсь? Вони нас точно бачать? Вітя, твоє? Так. А, ти, я поняв. А, кстати, так. Да. Якщо вони перший гол забивають, ми біжимо, обіймаємо вратаря. Типу, ну я й проїбав. Так домовлялись, так. Типу, так і домовлялись. Тільки дивись, якщо бачиш, що ну, прям різко стала, як ми дивимося. Дивимося туди, вон. Це нова команда. У них є все. Форма, фізична підготовка. Взуття у тренера. Так, взуття у тренера є. У нас є команда. Що я хочу вам сказати? Сьогодні має бути футбол наш. Той, який ми любимо, і той, який ми можемо продемонструвати для наших тренерів-годівальників. Що це значить? Це добрий футбол. Ми не в'язуємося в ці штуки конфліктні. Але якщо б'ють одного, команда відповідає. Пластик. Ми граємо для глядачів і військових котиків. Збірна котиків! Які там воєбанів, Йохан.
що ми граємо з командою NBA. Леброн Джеймс, кожен на навушниках, хоч там оці... Звідки стільки у людей цього? У мене є за 300 гривень є в планшетках. А у тебе є фастунгель? Мать, у тебе нема фастунгеля чи щось загрівати? Сьогодні граємо за себе, за іншого. Не жаліємось, не плачемо, що в них там є футболісти, що вони вміють грати в п***у, це уділ слабких. Ми з вами сильні, все у нас вийде, давайте! Слухайте, дійсно тут суперники на такому впевненому, як Бідняков сказав, не зрозуміло, чи це NBA, чи просто медійна команда, тому ще цікавіше, інтригуючіше те, що буде сьогодні. Ну, а в нас все по-скромному, нічого нового. Ну і от ми нарешті з'являємося на полі. Відзначу дуже круту якість поля. В порівнянні з більшістю київських арен з штучним покриттям, це прямо небо та земля. Тим часом на Бровці працювала імпровізована передматчова студія, героями якої стали два зіркових гравця, які не потрапили до стартової одинадцятки – Андрій Бідняков та Олександр Волошин. Але сьогодні їх об'єднує одне – це бажання грати в футбол, правильно? Да. Хлопці, попити води. Попити води. Да. Ну, якщо ви не бризливий, можете так, і нашої водички. Ну, без води так без води. Загалом настрій виграти збірну коміків. Я розумію. Наказати німного. Ну, не тільки ти на банці. Я теж на банці, да. Так. Причина є. Ви кличете людей, які сидять на банці. Так. А як думаєте, коли вас випустить тренер сьогодні? В кінці тайму? Не знаю. Як тренер скаже, так і... Чи ви сьогодні підсилені в третьому таймі будете після гри? Нам сказали, що у нас по два состави. У нас просто дуже багато гравців буде змінюватися состави. Дещо здивував меседж від ведучого, що медійний футбол – це історія про конфлікти, драму та примирення. Дивіться, взагалі, медіафутбол – це історія не про футбол. Це історія про, можна сказати, це таке футбольне реаліті-шоу. Тому що тут це історія про конфлікти, історія про драму, примирення. Так, можливо, на країні 404 на скандалах та конфліктах всю цю двіжуху й побудували. Але збірна коміків з моменту свого започаткування завжди пропагувала толерантний та коректний футбол без зайвих дитячих понтів та треш-токів. У підсумку ж Всесвіт нам не віддячує за це, і раз за разом хтось з наших гравців завершує гру з травмою. Все через другий дотик. Приймайте м'яч. Не намагайтесь вхнути. Понятно, що якщо м'яч котиться і не пригає, то бийте. Але якщо є хоч якась амплітуда м'яча нерівна, в один дотик нічого не робіть. Він скользкий, погода сира, нічого не вийде, мимо удар. І ми заново йдемо вниз. Але що ми робимо? Ми працюємо, від захисту починаємо. Хай йдуть до нас. Подивимося, що вони можуть, наскільки вони зіграні. Мотиваційний комітет збірної коміків на чолі з Андрієм Матящуком знову вигадав фантастичний передматчовий тімбілдинг. Тут далі розповідати нічого, це треба слухати. Зараз ми маємо налаштувати своє дихання і відпрацювати психологічну синхронізацію. Будь ласка, один на двох візьміть. Зараз відпрацьовуємо командний камертон. Три, чотири. I feel so unsure as I take your hands and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen and all this sad goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty faith and has no rhythm. Якщо раптом наш допитливий глядач після того, як кров пішла твоїми вухами, тобі стало і цікаво, чому була обрана саме ця композиція, відповідь проста. Саме під цей трек ми зазвичай ходимо у душ після матчів. Другий крок до створення командного онліфансу теж зроблено. Зараз виходимо ми перші під музику, потім вони під музику на півколо. Ну, лучше зараз, кофти. Кофти де, знаєш? Де, я що? Де, подирав, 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 що? Перед
Перед матчем кожна команда мала обрати трек, під який вона вийде на поле. Ми недовго сперечалися і майже пальцем в небо обрали композицію Куліо «Gangsta Paradise». І під нього вийшли не туди, куди було потрібно. Дякуємо суддям, що вони теж розташувалися не там. Тож не ми одні були змушені відчувати себе дураками. Команда коміків, ходіть сюди ближче, сюди, ви, нас отут камери. Якщо можна, ось сюди, сюди до мене, я тут. Дуже вдалу характеристику цього протистояння перед матчем дав один з гравців рух Media Team. Що це веселі, круті пацани, дуже такі комічні, але трошки вже з віком, вже трошки старші. І знаю, що їхня кількість менша, ніж в нас. А в нас молоді заряджені пацани і просто кількісно, я вважаю, через це ми переможемо. Дійсно, на поле виходили підстаркуваті ми із заявкою у 15 гравців, і наші молоді та зухвалі опоненти, яких, здається, було так багато, що диктор по стадіону оголошував їх цілу вічність. Запанує мій браття у своїй сторонці. Вболіває за команду рух Media Team. Добре, ну ще раз, вболіває до команди збірна ситуація. У Львові на базі руха. Чи хто за рух Media Team? Звісно. А вже ж. Коротше, шановні, ні в року. Це вже порушення правил у сучасному футболі. Або ж забити гол з офсайдної пастки. Таке так. Отож, одразу переходимо до обговорення. Йде діагональна передача на праву кромку поля. Розпочинають коміки доволі стрімко. Як на мене, тут Андреа Пірло міг навіть трішечки поаплодувати такій передачі. Три, які дають можливість розвивати флангову атаку лівим флангом. Гравцям команди рух Media Team. Перспективна комбінація домінчалася успіхом. Тим не менш здобувають вони начебто порушення кутовий правил. Удар. Однак перед тим Буфол атакувала лівим флангом, і Тарас Тодницький. Ось це та людина, яка постійно за відбір у рух. Я звичайно можу і цьому навіть несумнівно. Це удар по воротах. Один-нуль! Браво! Володимир Шукровський! Мостиська! Мають таланта! Великі вітання, овації! Удар головою без шансів. Я гадаю, там Джан Луїджі Буфон у своїх найкращих роках і традиціях не відбив би цей удар. Цілком традиційний пропущений для нас гол. Так забувати гравців у карному майданчику вміємо тільки ми. Із другого поверху нас карає Жукровський, зріст якого є одним з найменших у стані суперників. І рахунок відкрито. Макс Камінін кричить «Ігоре». Той, хто зрозуміє мене, той мене зрозуміє. Восьма хвилина і знову гаряче біля наших воріт. І вже після завершення цього епізоду пролунав перший тривожний дзвіночок у вигляді невиправданого підкату в атаці. Атака правим флангом Гаврилів. Штовхає суперника, ну це вже було у стилі ММА. Відбилися жовто-чорні, але ненадовго. Ще один підкат. Ви подивіться, як кістьми лягають під кожну спробу суперників гравці команди рух Media Team. Роман Шиманський виконує розрізну передачу. І Трусарді намагався вийти віч навіч, однак в останню мить Віктор Савєлєв зіграв відмінно, вийшовши із свого штрафного майданчика. Видно, що хлопці працювали і не один день, і не одне тренування. У кожного є своє, як на мене, призначення сьогодні на футбольному майданчику. В цілому це той боєздатний колектив, який завжди готовий протягнути руку допомоги. І безпосередньо за рахунок своїх відомих імен, того ж таки, Ігоря Ласточкіна, Тараса Стадницького. Рухи нормально налаштовані професійно, серйозні. Жорстка гра така, одразу видно, що сьогодні буде матч на легкий. Але нічого, зараз я вийду на поле і тоді щось не про. Тож Володимир Жукровський бере на себе ініціативу. Жукровський падіння, Андрій Смольський показує, друже, підіймається. А за симуляцію продемонструвати жовту. Хіба там нічого не було?
зависнув м'яч у повітрі. Знову чудово грає Володимир Жукровський. Притримав суперника за руку. Таке враження, немов на випускному хотів запросити останнього на повільний танець, але той говорить, ну, йдемо. Починається, подивися, починаються емоції. Жукровський. Ми зіграв, так, трішки грубувати. Я говорив про автора єдиного забитого голу сьогоднішнього матчу. Там кутовий, можливо, 1-1. Працює там за різною. Йому тут такий удар головою. Перша по-справжньому серйозна нагорода і загрозлива ситуація від збірної коміків. Просить передачу Жака з кухні, але він її не отримає. Шиманський. Помилився, дуже прикро, є можливість передачі, там кілька варіантів розвитку цієї комбінації, ось те, що треба для команди збірної коміків. Є гравці, які вміють працювати з м'ячем, зокрема Олександр Небава. Офсайд. Вийде із воріт голкіпер, але все ж таки він в офсайді був, напевно. Не доторкнувся та падник до Шкіряного. Ситуацію правим флангом, кілька варіантів передачі в напрямку 11-метрової позначки. Гаврилів не зіграв на випередження. Міг би бити, Гаврилів, міг би бити. Ось там зазвичай ті гравці, котрі полюбляють відбирати Кіряного в суперників. Атака 3-2. Можна загострювати ситуацію. Вихід віч навіть, однак м'яч іде від воріт, а не у ворота. Можливість удару. І у цьому епізоді все ж таки не самий результативний вистріл від одного із виконавців. Лівий фланг задіювали. Хорош! Потня атака, тепер у від команди рух медіатім Гаврилів. Знову обійняв суперника. Ну а для чогось це... І досить часто себе вів, скажімо так, емоційно. Ну, емоції завжди потрібні у футболі, у будь-якому виді спорту, коли ти навпаки без. Подивись, як він. Ну, він знову обійняв. Ось він обійняв, він просто обійняв. Він просто, можливо, гадав, що він обіймає. Ну, мені дали жовту, ну, я вважаю, не чесно мені дали жовту. Вони просто вчились на акторському, падають, кричать, так якби я їм дійсно щось зробив серйозне. Що така агресія пішла? Спокійно стою, за всім спостерігаю, якщо що, то я одразу туди, вир. А так, поки що треба, спокійно, буде все добре. Реально, як в другій лігі грають, прокинув вперед, ззаді в ноги пригає. Прокинув вперед, він просто тяне з боку. У нас товарняк, пацани, ви будете дивитися, у нас товарняк. Тут треба красиво, смішно грати, а не так, як вас вдюшки навчили. Все. Попри водички, попри водички. Третій тайм, це от наша не сильна сторона. Перший, другий, ну ще так. Ми так ще чуть, ну, притираємося. Ну, дивіться. Ну, раз це дріблінг. На екваторі тайму стався тайм-аут тривалістю у 1.5 хвилини. В цей момент ми вже добряче наїлися і задихалися, а у руху тим часом намічався вихід свіжого нового складу. Я вас прошу, вони хочуть виграти. Сама сила. Вони, да. Ми все це і, ну, очікували. Давай не вестись на емоції. Я розумію, що вони грають. Ми пустили гол, він наш. Завжди в кожній грі ми маємо пустити від з углового, це грьобаний гол. Нічого страшного, 1-0, граємо спокійно. Я прошу вас емоційно, словами, не заводитись у грі, не отримувати картки, і все буде добре. Вони порушують, окей, тільки забирайте ноги, вони падають, пригають подкати, забирайте ноги, нам ці травми не потрібно. Хай забивають гол, але не лізти, ну, нам не потрібно ці зламані ноги. Вони професійні є футболісти, вони ведуть лише бляха 1-0. Забити. Я за Карпати вболіваю. Давайте об'єктивно, судді, герої. Оті два, але не ті, хто вболіває за Карпати. Не ті, всі нормально. Граємо своє задоволення! Ну і у дію вступив перший челендж. Господарі отримали право протягом 5 хвилин зіграти рукою з уточненням, що саме забивати гол не можна. Жодні там обставини не змусять когось у цьому сумніватися. Розкішна передача, потрібно збільшувати перевагу. Однак не забувають у цьому епізоді жовто-чорні. Прекрасна гра від Савєлєва за рахунок свого росту. Ну і за цей епізод зелену картку отримує наш голкіпер Віктор Савєлєв. На лівому фланзі Олексій Чиш набирає швидкість і можливість передачі у вільну зону. Вихід віч навіч, ми не побачимо, оскільки Савєлєв відмінно грає. Ось на 33-й хвилині беремо тайм-аут і ми, і Сергій Кукіль відправляється тягнути бонус. І нам випадає заміна воротаря суперників на польового гравця. Але Чуйка ніколи не зраджувала нашому граючому тренеру. І він ставить на ворота саме того гравця, який мав у своєму футбольному житті досвід гри на позиції голкіпера Любомира Корнєва. Неабияк цікаво почути, ваша кількість лайків і підписок на рух медіатім лише збільшить кількість таких поєдинків. Удар можна робити, рахунок 2-0, однак в останню мить захисники команди коміків відпрацювали належним чином.
речі, добігає кінця. Перший тайм, хто би що не говорив, але хочеться зняти капелюха перед збірною коміків. Вони сьогодні виступають на належному рівні. Так. Ось пропущений гол. Скажімо так, дають бій на рух медіатім. Попри те, що якщо взяти до уваги середній вік гравців обох команд, то тут на порядок юнішими будуть представники у жовтих тонах. Ну а за п'яти хвилинку, в яку на воротах стояв не воротар, ми зуміли потурбувати його тільки так. Розписало новілу з Олександрії, воно і наставник колективу Віталій Пономарів сьогодні на початку зустрічі слідкував за цим поєдинком. 42-га хвилина, і тут відбувається один з найжорсткіших епізодів матчу, яких у медіафутболі, як на мене, взагалі не має бути. Гравці. Це порушення правил. Ну, очевидний фол на жовту картку. Ви чули ці вигуки? Андрій Смольський спілкується з відеоасистентом рефери, я так розумію, як на замесі прибрали. Хороша гра у виконанні коміків. Ну це червона. Це червона картка. Я гадаю, Слава, ти зі мною погодишся? Подивись. Прямий підкат, і Андрій Смольський полізе до кишені. Невже буде червона картка? Якщо буде пряма червона картка, ось це так історія, браво! Ну, Андрій Смольський, відеоасистент рефері сьогодні відпрацьовують на славу. Ну, а Славі Дьомину ми передаємо слово. Після гри у цих ваших тіктоках вилучений гравець виклав відос, в якому заявив, що він вважає це видалення несправедливим. Ну, судіть самі, тут, здається, все очевидно. А у Макса Каменіна після цього стрибка, незважаючи на наявність щитків, на гетрах проступила кров. Червона та груба! А до Вітя прискочає, дивіться. Хто чим займається? Нас з останніх атак, я думаю, у цьому таймі. Удар. Для статистики підійде, ну і звучить свисток Андрія Смольського, який сповіщає про завершення першого тайму. Під час перерви представники руху намагалися скасувати вилучення, аргументуючи це тим, що дане правило теж має діяти лише тимчасово. Але ми чітко передивилися надісланий нам регламент, і там було вказано, що жовті та червоні картки діють по стандарту. Жовта, червона написано звичайні. Є додаткові картки, додаткові ми враховуємо, все окей. Не перевзуватись, будь ласка, друзі. Не міняйте правила. О, все окей. Після тайм-ауту все як мало бути. Руками виживе просто. Ногу будемо лікувати. Все окей. Все, в них мінус один. Їхні ж грубі ігри проти них йдуть. Контролюємо, граємо ширше. Граємо ширше. Вони тільки що хотіли перевзутися і сказали, в другому вийде ще один. Не цей, але ще ж. Збірна Корії! Нам скинули що? Жовта, червона, як завжди, додаткові картки 5 хвилин діє. Тобто, жовта, червона, як завжди. Так? Ну, грубості на карате, хлопці, треба грубості на карате, це піздець. Ну, в нас ми без репера. Подивіться на окно. Подивіться, до крові людина ламає, ну, що це наробиться? Ну, якщо на окно, навмисно травму хотів нанести. Та це вже якась хуйня, червона до червона. Червона, так, вони кидають цей раз. Паша, зараз тисячі людей дивляться, як ми тобі одному підігруємо в камеру. Паш, привіт, Паш. Оце просто... Паша, вже звучала фраза Демченка, на них сьогодні нема. Я тобі одне скажу. Це не просто, це і мотивація, і демонстрація командних взаємодій, бачиш? Пашулька, все, ми з командою, ми маємо бути там. Давай. Старт другої половини. Гаваєць бореться з Волошиним і випадково отримує по причинному місцю. Ну і далі абсолютно незрозумілий епізод. Клуб імені Луїса Адріано поповнюється черговим членом. Фейерплей віддають рухівці на м'яч, але тут раптом у боротьбу вмикається Гаврилів і завдає травми нашому голкіперу. Реф пожалів першого номера господарів, адже той в активі вже мав жовту картку. Але епізод, як для товариського благодійного матчу, абсолютно дикий. Це питання емоцій, але які? Якщо це провокує негативні емоції, то про який футбол йде мова? Футбол, який виробляє негатив, який виробляє хитрість, де ти б'єш іншу людину. Знаєш, що Каменіну сказали, коли він ногу пав? Я хотів м'яч. Та почекай, кого цікаво, що ти хотів м'яч. Що кожна із команд по ходу тайму може використати таймал тривалістю півтори хвилини. Це змога дістати одну із карток. Зараз атакують правим флангом. Коміки, удар під ближню стічку. Так, круглий не влітає за спину воротарю команди Рух Медіатім. А то ось гірчичник. Тримає. Чи то ж таки це зелена картка? Це зелена картка. Ось вона, бачиш, на фоні усього. Три.
Ну і за цю атаку ми отримуємо вже третю зелену картку в матчі, а це значить, що можна активувати черговий бонус. Це крута можливість зараз наздогнати і зрівняти з рахунок, правильно? Це не пенальті. Це не пенальті, з будь-якої точки, крім штрафного майданчику. Крім штрафного майданчика. Ми зрівнюємо замешно, так. Все, відправляємо вас. Дякую за щиро. Все. Короче, есть друг. Сейчас Макс кого-нибудь забивает гол. Предлагает такое празднование. Мы берем всю кучу бутылок. Выбегаем, раздаем каждому. Дальше пишуть в коментарях, що мало б зробити. Який варіант? На наших екранах майорить Максим Камині. Саме його потрібно тримати крупним планом Каменіна. Ну, стінка повинна знаходитись у 9 метрах від м'яча. Побачимо на цей удар, правда, чи вдасться реалізувати у цьому епізоді Каменіну спробу 16-метрової позначки, адже штрафний майданчик має 16 метрів від лінії воріт до лінії карної зони. Потрібно просто під стіночкою, як свого часу Кріщано забивав Баварії у дні другої фіналу з рахунком 5-0 тоді на виїзді. Це так, все дуже переграв. Просто, скажи, Олег. Дуже хитрі. Просто. Раз, так. Два, під стіночку. Ось подивимось. Увага. Є хитрощі, удари! У м'ячі воротах 1-1! Браво! Ось вам і Алекс Дель П'єро. Гол! Обіцяли! Ні, жовта може бути. Дивимося уважного відео повторює, як чудово пробив у дальній кут. Правда, у те місце, де стояв голкіпер. Ну, зазвичай, коли воротар пропускає у свій кут, це його помилка. Будь-який наставник скаже, я гадаю, там кілька хвилин тому назад майоріло обличчя Віталія Пономарьова, коуча Львівського руху, ну, майстерне виконання. Красиво, так. Тут Сергій Станіславович Ребро може собі взяти на замітку, оскільки збірна України давненько зі штрафних не забувала своїм суперникам, а нам це неабияк необхідно у матчі проти збірної Італії. 1-1 рахунок зрівняно, але попереду ще дуже багато ігрового часу. Увага на те, де знаходиться Максим Камині. Його і тут, і там показують. Певний відбір без порушення правил. Вихід навіть потрібно зараз забивати. У цьому епізоді розкішна передача, хто вище б'є, ножицями удар через себе. Ну, ми не побачимо Василя Бісікєту. Все ж таки, це не Василь Кобін. Невдала передача в напрямку опорної зони. Удар середньої дистанції. Все контролюється голкіпером команди Коміки. Хороша атака. Вихід 2-1, але відмінна гра у захисті. Другим темпом проводять свій шанс рухівці. Шиманський не забиває у цьому епізоді Шима. Я сьогодні відбував. Ось ті удари суперників Шиманський. Без порушення правил Роман знову завдає удару середньої дистанції. Вибачається перед партнерами. Тут навіть не настільки Роман. Ось вони йдуть в атаку, тиснуть на суперника. Карапінка розвернув, навісив, надаю стійку, але там немає нікого, добивання лівою! 2-1! Невже це знову Володимир Жукровський, який оформлює дубль? Фантастика, він чудово зіграв на добивання у цьому епізоді Володимир Жукровський. Ось дотиснули суперників, гол назрівав. Так. Відверто кажучи, ця результативна дія очікувалася, ну і емоції просто неймовірні. Іван Карапінка. І рахунок стає 2-1. 20 хвилин, пацани, 20 хвилин. Кама! Ще один штрафний. Ще один штрафний і ви зрівняєте. Ну там вам треба картку ту витягнути. Після фестивалю радощів, ніби після виграного чемпіонату світу, а не рядового забитого голу у рядовому товарняку, гра продовжилася. І одразу сталося ось що. Тут є можливість так віддати передач. Так, було. Хоча. Так, дивимось на кілька хочані. Там все ж таки потрібно зараховувати взяття в рит, оскільки нога. Жукровський оформлює хет-трик, але після перегляду VAR був зафіксований офсайд. І одразу після цього господарі беруть тайм-аут та витягають бонусну картку. 12-й гравець. 12-й гравець виходить на поле. 12-й, а 11-й. А ні, але ми чекай. Їх 10. Якщо 12, то 2 має вийти тоді. Тоді, виходить, 2 виходить. На 5 хвилин 2. Браво, федерація! Дайте хтось шапку, я буду чесно косплеїти. Нам потрібно грати у меншості, але незважаючи на те, що фізично ми давним-давно підсіли, голови варити трішечки продовжили. І до нас прийшла така ідея. Беремо і свій тайм-аут, щоб, по-перше, спалити час, який нам потрібно грати у меншості, а по-друге, можна отримати і якийсь свій картковий бонус, який вирівняв би склади. Раптом зараз заморозимо чувака та й все.
Заморозка. О. Ви можете заморозити одного гравця. Він залишається на полі, але він не може рухатись. Прям, можна обіру, прям на місці? Він в кульці стоїть, йому ставлять кінцеві, ньому стоїть. А воротаря можна поставити? Гравець же? Гравець. Воротаря? Добре. Можна тут на хуток? Вратаря морозься! Отож, дуже цікаву опцію зараз цією додатковою карточкою використають гравці команди збірної коміків. Вони заморожують голкіпера, вони його встановлюють біля ближньої стійки. Ми вже брали карточку, що ми міняємо вратаря. Ноль. Зараз ми беремо, що ми морозимо вратаря. Є 5-0. Навірно, треба закінчити з медіафутболом. Щось є таке ощущення. Ще одна жовта. Це Юхименко. Отримує жовту, Гаврилів її має. Показує. Він намагався діяти у м'яч. Ну, пряма нога. Ну, дуже. Болючий удар завдає суперникам. Автор результативної дії у складі команди коміків. Вилучення у гравців команди. Рух медіатім, як ми чудово знаємо. Удар середньої дистанції потрібно зараз захисникам відбуватися. Удар через себе непогана спроба у цьому епізоді. Дуже близькими були до тріумфу. Так. Юхименко попереду. Тут уже знову штовханина. Надто багато грубо. Багато емоцій втомилися. От і Гаврилів. А ось і Гаврилів. Тут так. І там його показують. Так? Непогано демонструє Шиманський своє бачення гри у футбол. Буде розпитувати суперників. Пасовільний коридор. Савельєв на висоті. 11-метрової позначки. Загубили! І, на жаль, не забивають. Ну і як ви здогадалися, по воротах із замороженим голкіпером ми так і жодного разу не пробили. Можемо собі дозволити і таке. Це ті гравці, які прагнули стати професійними виконавцями. Ще одна атака, передача, удар! М'яч у ворота! Це ж таки забивають жовто-чорні. Ось те, що їм так вкрай було необхідно. Агент 0-0-1. Це ж таки не 0-0-7, але відзначено. Прекрасні миті. Ну і з сектору, де розташовувалися другі половинки гравців руху, лунає вигук 3-1 Сосати. Відзнач. Що є найприємнішим на товариському благодійному матчі? Звісно ж, приємна дружня атмосфера, яку ми вкусили сповна. Команда, яку тренує Федорчук, яка професійно займається футболом, дуже сильно радіє третьому голу. Вам не здається? Заради Бога. Я розумію, якби це був, блін, 15-й, 3-й, ну серйозно. Подивись на цих бугаїв, блін. Продовжується гра і маємо право на стандарт середньої дистанції. І ось який розіграш вдалося провернути. Трактування від арбітрів можна було на добиванні зіграти відміну у м'яч у воротах. 3-2! Гол! Що? Як тобі ця кричалка? Сорто перевірно на системі ВАР. Крали арбітра, верніть арбітра! Хлопці, верніть арбітра на поле! Після перегляду ВАР гол було зараховано. Фененко в момент виконання штрафного не був у офсайді. Сашко! Сашко! Сашко на нас сміється! Але й інтрига тут не відродилася. Одразу після фіксації голу пролунав фінальний свисток, який зафіксував перемогу господарів з рахунком 3-2. Ми зробили це гідно. Саня! Дякую вам. Я в тебе вірю, друг! ЗСУ! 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 Вітаємо суперника із першою перемогою. Незважаючи на фантастичну перевагу господарів у ресурсах та фізичній готовності і банальній молодості гравців, прогулянка для переможців не вийшла легкою. Чи засмутилися ми? Так, засмутилися. Чи сталося це через результат? Абсолютно ні. Просто погляньте на цю роздягальню засмученої команди. Що для нас це біда, не біда? Цей сон, цей сон! Мені шана! Мама не спокає!
слів сказати. Можна? Так, вам дякую за ігру. Я надіюся, що нам легше буде, але ви молодці. Бо я знаю, що це таке, коли ти там не постійно тренуєшся, що це травми. Тому я зверну на це увагу і вам дуже велике дякую. Дякую, що приїхали, зробили сьогодні свято класно. Мені дуже приємно. Він перший номер, а не сьомий. Перший, щоб не награвав у нога. Дякую всім. Знаєте, що мене тішить? Що в них там хуй така атмосфера? Головний Сум застав нас, коли ми зайшли на банку після гри та побачили суму, яку вдалося згенерувати завдяки цій грі. Там було менше 6 тисяч гривень. І це нас трохи шокувало, адже в онлайні гру дивилося дуже багато людей. І ми сподівалися, що цей поєдинок принесе потужний донатний результат. Ну, так вже ми звикли за період з 24.02.22, що хочемо завжди і всюди приносити максимальну користь. Ну що ж, такі вже зараз часи. Не все бажане легко здійснюється. На момент виходу цього відео, за 3 тижні після гри і ще кількох активностей, сума на банці трохи підросла. Але вона досі дуже далека від мети. Тож закликаємо вас перейти за посиланням в закріпленому коментарі та задонатити на важливий апарат для Охмадиту свої 10 чи 100 гривень, ну або будь-яку іншу суму, яку ви можете собі дозволити. Ну і всі, хто додивився до цього моменту, чекає бонус. Заведемо вас у максимальні залаштунки роздягальні, в нашу душову кімнату. І побудована вона просто геніально. Друзі, дивіться, все окей, інфраструктура фантастична, але ми прийшли в роздягальню, ось сюди роздягальня, і дивіться, оце люди зараз дивляться на реаліті-шоу за склом. Ми ще зараз, вони біжуть, що ж, піди сюди. Дивись, це ще таке, блядь. Тут в душі, блядь, вікна не закривається. Чи зупинило це нас? Звісно ж ні. Тож, напевно, все ж таки прийшов час створювати командний OnlyFans. Може, хоч там благодійні потреби закриватимуться швидше. Прекрасно. Рух, я люблю вас за це. Я не спать. Шановний рух, купіть тонуровку на вікна, будь ласка. Тут ще вам сказати.